Військові 28-ї бригади імені лицарів зимового походу обережно рухаються з постілим селом, що постійно обстрілюється. З ними їде Олександр, аби забрати хвору 80-річну матусю у безпечне місце. Рідні нарешті зустрілися. Олександр не зміг вивезти маму, адже сам потрапив під обстріл і отримав уламкове поранення в ногу, тож і звернувся до військових ЗСУ. Хлопцям 28-ї бригади, що спасибо, що перевезли нас. Військові погрузили речі бабусі і вивезли її з розтрощеного села в інший населений пункт, подалі від лінії фронту. У нас дом самі. Може, мамки били. Рятівники – це боєць з позивним «Морпех» з Новоукраїнки на Кіровоградщині та філософ з Васильівки, що на Вінниччині. Допомога мирному населенню – це наша робота. Слава Україні! Ми просто виконуємо свою роботу, на що давали і присягу. Вірно служити українському народу. Що ми зробимо, що окупант такий лихий час до нас прийшов і подивіться, яким він займається чим. На мирних людей викидає такі ракети, що проти танкові далі. Ну що ми зробимо? Бережи вас Боже, слава Україні! Бабусю доставили у більш спокійне місце. Не забули забрати і її кудлатого друга. Адже наші, українські лицарі, своїх не полишають у біді. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.